нігті на ногах, що в'язаються у шкіру, мозолі та натоптище, і це ще не усі проблеми, з якими зіштовхуються люди і хотіли би їх ефективно вирішувати. Сьогодні ми розкажемо вам, як позбутися таких неприємностей, а допоможе нам у цьому Ольга Пашина, спеціалістка-подологиня. А справді, такі фахівці, як подологи, вони вирішують усі проблеми, які пов'язані зі стопами, з тими варіаціями, які можуть бути, і особливо навесні люди хочуть мати гарні ніжки, ходити, так, і дуже добре себе почувати. Оль, раді вас бачити. Тож, з якими проблемами найчастіше звертаються до спеціалістів-подологів? На самом деле к специалистам-подологам обращаются с разными проблемами, и проблемы зависят от сезонности. Например, в сезон закрытой обуви больше всего обращений к нам, конечно же, с вросшими ногтями, потому что у многих людей есть деформации стопы, которые впоследствии вызывают врастание ногтей. Если мы к этому еще добавим ношение узкой неправильной обуви, то как раз-таки получим вот эту проблему. Если говорить о летнем периоде, когда сезон открытой обуви, то больше всего обращений с трещинами на пятках. Угу. Тріскаються п'яти, і да. Це теж такі проблеми, які дуже багато клопотів нам залишають, і хочеться швидше дізнатися, у чому причина. Якщо ми будемо зараз, розіб'ємо трошки наші питання, так, ми будемо говорити сьогодні про найрозповсюдженіші проблеми, які нас турбують. Тож, це нігті, наприклад, які врізаються у нашу шкіру. Що можна зробити у кабінеті фахівців, спеціалістів? Чи можна залишати якісь питання на домашнє виліковування? Ну, проблема вросшего ногтя всегда требует решения комплексного. Например, это специалист-подолог и соблюдение рекомендаций клиентам на дому. Это неотъемлемая часть данного процесса восстановления. Да? Конечно же, если клиент очень долго не обращает внимания на эту проблему, ходит более чем полгода в таком состоянии, когда ноготь врастает и идет воспалительный процесс. Конечно же, в таком случае только хирургическое вмешательство в данном случае. Чи ви такі операції робите? Нет, мы такие операции не делаем. Мы работаем подологическим методом. Это самый такой корректный, самый лояльный по отношению к клиенту, к его ногтевой пластине, потому что во время этой процедуры мы работаем локально только с тем участочком ноготка, который непосредственно, как вы говорите, врезается в боковой валик, в кожу. При этом после этой процедуры клиент может абсолютно спокойно идти на работу, заниматься, ну, практически привычный образ жизни вести. Это совсем не операция, это процедура просто. Угу. После чего мы даем клиенту рекомендации на дом, что нужно сделать, через какой период прийти на повторный осмотр, на контрольный осмотр. И если клиент полностью соблюдает все, что ему говорит специалист, то где-то 5-7 дней, и он вообще забывает об этой проблеме. Главное вчасно звернутися, да, так? Да. Не тоді, коли вже розпух, да, ніготь, і нога, і палець, і все болить, і неможливо стати на ногу, то... Когда первые болевые ощущения появляются, вот сразу нужно обращаться к специалисту. Это первый сигнал о том, что что-то здесь не так. Так, нужно убирати ту проблему. Оль, з приводу взагалі такої спеціалізації, то вона відносно недавно з'явилася в Україні, так? Да, совершенно верно. Чому саме так пішло розділення? Хто раніше займався цими питаннями? Раньше этими, ну, вообще сфера подологии, она вот такая серединная. Это уже не косметологические, не эстетические услуги, но еще и не медицинские, да? Это вот эта серединка, когда мастер-эстет, он уже не может оказать помощь, а ну, в больницу мы всегда успеем обратиться, потому что там более радикальные методы, и все-таки подологи, мы работаем на устранение причины, а доктор работает уже со следствием. Там совсем другой метод, иногда без него не обойтись, конечно же, но мы просто работаем разными совершенно методиками. И раньше, допустим, если была мозоль у человека между пальчиками, обращались либо к косметологам, как-то там чем-то выжигали, либо просто вырезали дома, и до сих пор так некоторые люди делают. Багато людей не знают, да, потому что никто не знает, да, о том, что есть такая специализация. С приводу таких нігтів, які вросли, да, в нашу шкіру. Все ж завершимо це питання. Угу. Ви сказали, що ви можете допомогти людині розібратися з причиною, да, і щоб потім таких питань більше не повторювалось. Тож, треба носити взуття, мабуть, ширше, не таке вузьке, яке звикли, да, носити, особливо дівчата, коли мода на по правильній повноті.
Так, мода на вузьке взуття, да, наприклад, і да, носять лише таке, бо інше може навіть не продаватися. Ортопедичне, да, взуття не прийнято носити лише тоді, коли є, угу, у вас проблема, тільки, угу, тоді можна, да, піти до лікаря, так, до ортопеда, і потім, щоб він порадив. Але ж давайте оберемо такий середній варіант, угу, коли людина може обрати собі нормальне взуття, угу, воно може бути і модним, зручним, да, ну і зараз вже якось відходить ось той момент, коли всі ходили лише на підборах, то, угу, зараз лише частково ми можемо зустрічати теж такі питання серед жінок. Да, совершенно верно. Но еще, как бы это может быть просто и легко не казалось, но самая большая проблема, почему же врастают ногти, это именно в наших руках. Потому что именно неправильное подрезание ногтевой пластины, неправильная форма свободного края, это делают и некоторые мастера, и клиенты, которые привыкли дома все делать себе самостоятельно. Вот это, наверное, процентов 80 причин, так скажем, да, которые приводят впоследствии к врастанию ногтевой пластины. А как правильно ее подрезать? Правильно, ну, это нужно, конечно, продемонстрировать. Не, я вам попытаюсь рассказать. Кінчики на боковых частинах чи ні? Нельзя ни в коем случае заводить ножницы, кусачки в боковой валик и там делать срез в глубине. Нельзя этого делать. Угу. Если уже так говорить образно, да, то лучше всего сделать просто прямой срез, не заводя ножницы ни в какой уголочек. В таком случае ногтевая пластина не будет врастать. Угу. А если ее очень часто подрезать, чи может вона все же врезаться? Может, ей просто не будет куда расти? Она может врезаться, если будет человек носить узкую обувь, угу, на высоком каблуке, если будет, допустим, чулочно-носочные изделия будут очень прилегать, очень пальчики будут сдавливать, это тоже приводит к врастанию. То есть тут целый список можно Я думаю, что за каждую такую причину можно несколько витратить хвилин, чтобы розповісти, але ми сьогодні, да, будемо торкатися лише таких основних, які найчастіше зустрічаються. З приводу таких мозолів та натоптищів, які зустрічаються теж дуже часто, і зараз теплий сезон починається, люди, звичайно, будуть звертатися вже з такими проблемами. Тут яка причина? Тут какая причина? Это больше всего касается деформации стопы, то есть плоскостопия. На самом деле все принято почему-то в нашем обществе, да, в социуме, принято считать, что если вот мокрой ножкой ступить на листик, да, и если там вот это вот не будет отпечатка посерединке, значит плоскостопия нет. Ну, на самом деле это такое заблуждение, потому что если там будет полностью отпечатана стопа, это уже будет плоскостопие самой последней степени. На самом деле плоскостопие начинает формироваться с поперечного свода. Ну, я, конечно, сейчас этого не покажу, да, но именно вот эти первичные моменты деформации стопы и плюс та же неправильная обувь и приводят к появлению мозолей. Мозоль никогда не появится там, где правильная нагрузка распределяется на всю стопу. А ще може бути від таких навантажень спортивних, особливо коли люди увесь час знаходяться, наприклад, на тренувальному майданчику, так, і може бути теж взуття на підборах, і це танцівники, у яких весь час таке взуття, вони там живуть на цих. Ну, це професіональний такий момент, поэтому, если вот вы говорите о людях, которые занимаются танцами, здесь просто регулярный уход нужен. Если мы не можем убрать причину, да, профессиональную деятельность, например, работу, то тогда просто профессиональный уход регулярно в целях профилактики. В чому повинен він заключатися? О той професійний догляд, про який ви говорите. Можливо, він теж допоможе людям, які багато ходять, наприклад, так, їм теж потрібно знати, як доглядати за своїми стопами. Ну, перше, це правильна і удобна обувь. Вона не обов'язково повинна бути ортопедичною. Вона повинна бути правильного розміру. Длина стелечки должна соответствовать длине стопы. И полнота стопы должна соответствовать полноте стельки в обуви. Это легко проверить даже в магазине. Достаем и примеряем на себя. И должно быть соответствие. До речі, я вам скажу, що не всі люди навіть можуть одразу приміряти взуття і зрозуміти, що воно буде носитись так само, як в магазині, тоді, коли ви постояли, там, може, там, хвилин 15 навіть, так? Поэтому, когда достаем стельку и становимся на нее, это и есть ориентир. Наша длина стопы должна быть где-то, вернее, длина стелечки должна быть минимум на пол сантиметра больше, потому что мы, когда идем, наша стопа немножечко уезжает вперед. Да? И по полноте нужно тоже
смотреть, чтобы ширина стельки, да, попросту говоря, соответствовала ширине нашей стопы. Теж трошки на пару сантиметров, чтобы ширину не треба, там не треба. Если просто стык в стык, даже если будет очень хорошо. Это уже очень важный момент, весомый. Домашний регулярный уход, например, те же крема, бальзамы для ухода за кожей. Если вы говорите о спортивных нагрузках, да, то там определенные компоненты должны быть для того, чтобы кожа смягчалась и она не отвердевала. И, конечно же, профессиональный правильный уход, например, тем же подологическим аппаратным методом. Ни в коем случае никакие ни станки, ни лезвия, которыми ранее орудовали в парикмахерских еще давно. Да? Ну и сейчас это продолжают некоторые делать. Но лучше все-таки аппаратный уход. Так, а якщо вдома, то чим можна замінити такий апаратний догляд? Якщо вдома, то ми можемо взяти, продаються такі, знаєте, великі, длинні пілочки, як наждачна бумага. Вони, з однієї сторони, більш крупні, з іншої, більш мелкі. І якщо ми беремо грубу сторону, ми спочатку счищаємо це все по рисунку кожи, а більш мелким абразивом, круговими движеннями зашліфовуємо. Ну, це от теж промежуточний такий це уход. Це догляд. Все одно ми знімемо той верхній шар, який нам може заважати і формувати потім затвердіння, з якими важко буде впоратись в майбутньому. Совершенно верно. З приводу того, що коли люди, там, наприклад, парять, роблять собі ванночки, додають якісь олійні, такі ефірні, різні варіації, солі, усе решта, чи це допоможе також в догляді? Смотрите, якщо ми хочемо, щоб максимально, допустим, вещества із масел проникли в кожу, да, і оставили свої питательні вещества, то потрібно спочатку зняти роговевший слой. Да, можна немножечко розпарити ножку, зняти роговевший слой, ну, просто різні совершенно методи обробки. И тогда будет проникать этот компонент. А если мы просто налили ванночку воды и накапали что-то, а там роговение очень плотное, проникновения не будет, потому что эта кожа уже она отжила свой промежуток, и ее нужно просто убрать. Так, ось скільки варіацій ми сьогодні почули вже, це дуже добре, бо люди зможуть вдома зробити, хоча б для себе знайти час і ось такі невеличкі хвилини, які ви можете присвятити собі, ви можете використати. Так? Да. Наступні варіанти, коли люди звертаються до фахівця подолога, може бути грибкова інфекція. Да, це теж серйозне захворювання і треба, мабуть, спочатку здати аналізи, аби дізнатися, чи справді у вас вона є. Ну, на самом деле, проблема грибка одна из самых таких популярных, да, что ли, если распространенных, если так можно сказать. И у нас тоже, опять-таки, у всех такое мнение, посмотрел Google, посмотрел рецептик, чем-то покапал, оно не помогает. Так в рекламе же сколько вариантов. Конечно, вот это и есть самая большая ошибка. Нужно сначала, вот как вы сказали правильно, сдать анализ на наличие грибковой инфекции и определение ее вида, да, чтобы понять, каким препаратом на нее нужно воздействовать. И это первая ошибка, да, которую совершают дома. А вторая ошибка – это просто капают что-то, какой-то препарат, не убирая вот эту пораженную часть ногтевой пластины. Та часть, которая у нас уже изменена, там пожелтела или поменяла цвет, да, будем говорить. Ее нужно обязательно убирать. Почему? Потому что этот участок кожи, он уже мертвый абсолютно. Там никак не прирастет и не выздоровеет в этом участке. Нужно убрать механическим путем. То есть это только фахівець повинен робити. Да. Лише за допомогою спеціаліста вдома люди можуть собі дуже нашкодити. І про це треба теж пам'ятати завжди і розуміти, що лише за допомогою кабінетного варіанту це можна зробити. Да. Чи часто до вас звертаються люди вже з запущеними стадіями, запущеними формами, коли прийшли вже за необхідності? Ну, не часто, к счастью, не часто. Чаще всего люди приходят, когда вот что-то начало меняться, что-то их беспокоит, вот начинают обращаться. Когда запущенные формы, это уже больше пожилые люди, там 65+, либо же военнослужащие, которые, ну, это профзаболевание, наверное, можно сказать, потому что у них обувь, которая не высыхает, не дышит, это тоже благоприятная среда для этой инфекции. А с приводу потріскавшихся п'ят, и мы почали про це говорити, хочеться зараз теж дізнатись причину, чому вони тріскаються. І вони ж не завжди могли тріскатись у вас. Можливо, якийсь період часу. Треба прослідкувати, подивитися і дізнатися, чому саме зараз ці п'яти починають тріскатись. Тут теж дуже багато може бути причин. Одна з яких – це неправильна обробка, наприклад, кислотний педикюр. Препараты, в которые содержат в себе кислоты, не всегда и не всем можно применять, тем более не каждый месяц регулярно.
это нарушает просто структуру эпидермиса и влияет на состояние кожи. Затем проблемы с эндокринной системой также влияют на состояние кожи, а именно на трещины на пятках. Также лишний вес очень влияет. Когда человек особенно быстро набирает вес, стопа держит наш весь организм, правильно? И, конечно же, пятки начинают трескаться. Да. И сюда обязательно добавляется и быстрое формирование плоскостопия, потому что когда вес увеличивается, стопа тоже, своды растягиваются. А чомусь мені здавалося, що шкіра, якби була еластичною, то, можливо, не було би таких тріщин. Тобто, може там додавати якихось вітамінів треба, вживати додатково щось. Ну, отчасти, да, ви праві. Витамины А, Е чаще всего участвуют именно в этой проблеме. И если, конечно же, человек применяет дома обычные уходовые крема, которые подходят к типу его кожи, это тоже хорошо влияет, это помогает коже сохранить ее эластичность. Но это не первоочередная проблема. Не перша причина, можна так сказати, так? Да. Оль, ось буде вже тепло, люди, можливо, будуть ходити, особливо в кого є свій будинок, вдома босі, так? Да. Це теж часто спонукає до того, що ми маємо потім проблеми з нашими ніжками. Якщо дівчина хоче мати гарний педикюр і гарну стопу, то, звичайно, їй це важливо, хлопцям також. Зараз хлопці теж слідкують за собою, і кожній людині це необхідно. Тож, які засоби для догляду нам потрібно мати в себе вдома, які перші, і без них ніяк? Лише про них треба зараз нам сказати, тому що це, мабуть, основа нашого догляду. Якщо говорити о домашніх, от совсем, які можуть бути у кожного під рукою, це звичайне касторове масло. Воно дуже добре питає і увлажняє кожу, особливо суху кожу п'яток. І касательно там, частних домів, все-таки не рекомендую ходити босиком. Якщо це газончик, можна походити, стопа буде тільки признательна за це. А на состоянии кожи це може сказатися в худшу сторону. Поэтому лучше все-таки ходить в обуви и увлажнять дома уходовыми средствами. Ну, трошки можно постоять на травичці, если так хочется. Даже коли... можно по травке, можно даже походить. Главное, чтобы это было сухо, чтобы не было вот этой, знаете... як після дождя в лужах, щоб от цього не було. Зрозуміло. Ну, фахівці подолги знають, які рекомендації потрібно надавати. Наостанок хочеться від вас почути те, що, можливо, буде основою для кожного, хто почує нашу сьогоднішню програму. Основи уходу ви маєте в виду? Взагалі, як слідкувати за своїми ніжками, про що треба дбати, які засоби, то ви вже сказали, так, про касторову олію, яка повинна бути, можливо, ще якісь креми, крема. А можливо, щось ще треба мати, можливо, якісь ванночки, можливо, їсти треба щось, так? Ну, звісно, кушати потрібно вітаміни, це зрозуміло, вони нам потрібні не тільки для кожи, але й для волос, для зубів, для костей, для всього. І саме перша моя рекомендація, яку я іскренне хочу дати зрителям, це все-таки не займатися самоліченням. Якщо є якесь змінення, краще все-таки звернутися до спеціалісту за консультацією. Якщо не хочете робити процедуру, боїтесь, опасаєтесь, можно просто получить консультацию очную, на которой вы получите всегда больше, чем ожидаете. И, конечно же, профессиональный уход никогда не заменит домашний. Так, я вам дуже дякую, пані Олю, що прийшли сьогодні до нашої студії. Дуже багато рекомендацій ми почули, і, звісно ж, якщо будемо прислухатися до них, то ми будемо здоровішими. І хочеться всім цього побажати. Ми того варті, аби слідкувати за собою і трошки приділити увагу своїм ніжкам. Дуже дякую вам, Оля. Будемо чекати вас ще у нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.